Субота. 7 ранку. Ми їдемо із Сан-Франциско у Монтерей відвідати один з найбільших оканаріумів у світі. З погодою у ці вихідні нам не пощастило. Нам обіцяють дощі та сильний вітер. Сподіваємось, це не зруйнує нашу подорож. Зараз розповім вам щось цікаве. Тож у 1984 році на місці непрацюючого консервного заводу був побудований океанаріум. На той час це був найбільший акваріум в Сполучених Штатах, який налічує більш ніж 600 видів морських тварин. 40 років тому і по сьогоднішній день це місце дуже популярне. Кількість відвідувачів сягає біля 2 мільйонів людей на рік. Але не одним акваріумом славиться Монтерей. Тут дуже неймовірна природа, адже місто розташоване на березі Тихоокеанської затоки. Яскраві алеї з квітами, скульптури, оригінальні бари та ресторани. Колись ця частина міста мала велику кількість консервних заводів. Вони були особливо надприбутковими протягом Першої та Другої світових воєн. Але дуже швидко цей бізнес занепав. Всю сардину переловили, і це призвело до банкрутства і закриття всіх підприємств. Наразі будівлі старих консервних заводів займають туристичні магазини та ресторани. А в кінці вулиці побудували океанаріум, який мало примітний ззовні і практично не відрізняється від сусідніх будівель. Першими, кого ми побачили, були морські видри. Всі вони колись були врятовані. На жаль, через те, що ці створіння не зможуть вижити в дикій природі, їх домівкою став океанаріум. Ну а далі ми потрапили в зовсім інший, вражаючий та неймовірний світ. Привіт! Привіт, Ваня! Юлія, Діма! Юля, Діма, всім привіт!
маленький приклад того, що залишається в океані після нас. Цей акваріум імітує рух води, похитуючи її з сторони в сторону, і це викликає дуже дивні відчуття. Таке враження, що тіло втрачає баланс. На даху ми побачили, як цей механізм працює. Це африканський пінгвін. Мені здалось, вони дуже схожі. Тут розповідають, яку рибу корисно споживати, а яку слід уникати. Виявляється, деякі рибні ферми шкідливі для навколишнього середовища.
Не хвилюйтеся. Ці створіння живуть під товстим шаром піску. На цій панорамі зображені найглибші мешканці Тихого океану. Акваріум не розрахований на таких великих тварин, як китоподібні, але є альтернатива, і їх можна спостерігати в бінокль. Пам'ятаєте, я казав, що океанаріум був побудований на місці консервного заводу? Так от це його залишки. Акваріум закрився, на дворі дощ. Тож ми вирішили поїхати відпочивати в готель. Готель, ранок, зараз ми поснідаємо і знову десь поїдемо. Мені сподобались оці штуки. Сам собі можеш спекти свіжі вафлі. Поки їли, роздивлялись фотки відомих людей, що зупинялись тут. Серед них Білл Мюррей і Джек Ніколсон. Приїжджали сюди грати в гольф років 40 тому. Саме зараз сезон перельоту метеликів-монархів. І буквально поруч від нас є парк, де ми можемо їх побачити. Тож ми вирішили туди поїхати. На жаль, парк був закритий через непогоду, а метеликів ми побачили тільки здалеку. Пожурились, поплакали, сіли та поїхали до океану.
а там веселка. Тюлені. Вони як голуби. Їх хтось рибкою прокормив, то вони тут і плавають. Погода потрошку мінялась, і вітерець був такий, що на нього можна було лягати. Стара рибальська пристань. Зараз вона слугує туристичним атракціоном. Багато магазинів, кафешок. Тут можна придбати комфортабельні тури на кораблі та спостерігати за китами. Але сьогодні все скасовано через непогоду. Наприкінці ми вирішили відвідати музей. Він знаходиться в історичній будівлі, якій більш ніж 150 років. Сам музей розповідає про часи, коли Монтерей був столицею іспанської та мексиканської Каліфорнії. Також це музей американських індіанців. Like the way you make cloth. Для більш повного занурення в атмосферу ви можете чути спів індіанців. У мене складалось враження, що вони співають десь поряд. Ось і завершилась наша подорож. Погода остаточно зіпсувалась, а нам треба повертатись додому. Дякую вам за перегляд.